Військовим роти ударних безпілотних авіаційних комплексів Богдану та Олександру від смілян вже надавалась підтримка технічними засобами. Наразі у їх підрозділу знову виникла потреба у цих пристроях. І знову мешканці рідного для Олександра Кондратенка міста Сміла знайшли можливості допомогти. Ми вже не перший раз зустрічаємося з хлопцями. Я думаю, наші зустрічі стануть традиційними. Минулого разу ми за кошти знову ж таки благодійні, які зібрали на 1 вересня, замість букета підтримки ЗСУ ми передавали 11, здається, да, FPV-дронів. Сьогодні завдяки Віталію Феєксовичу 10 FPV-дронів. Ну і у нас Олег Таїбов, який сам розробив FPV-дрон, який сам його склав. Ми сьогодні експериментальний також передаємо його хлопцям, для того, щоб вони випробували на нашому ворогу і обов'язково тільки наблизили нашу перемогу. Тому звернулися до Валерія Олегівни, до начальника районної військової адміністрації Валерія Олегівна. Дякую, що ви відреагували. Я думаю, що спільно наш буде такий внесок в нашу спільну перемогу. Ну і, звичайно, традиційно дякуємо Віталію Феліксовичу, який не залишається осторонь, а невпинно допомагає нашим Збройним силам України. Так, що це 35-й день повномасштабної війни. Як ви бороните нас, як ми працюємо тут в тилу завдяки вам, гуртом до перемоги і для перемоги. Сьогодні з нами присутня мама Олександра. Я хочу подякувати мамі і всім мамам таким, які виховали синів, достойних синів України, які зараз захищають нас. Гарний приклад для прийдешніх поколінь, для підростаючого. Звичайно, команда у нас потужна. Я завжди кажу, нам пощастило в Черкаському районі. Голови громад завжди на місці реагують на численні звернення військових частин. Підприємці, бізнес свідомий, і один із них, повторюся, це завжди постійний наш Віталій Феліксович та його команда «Товагрохімпродукт», які не відмовляють нам, які завжди знаходять можливості як в транспортних засобах, так і в техніці допомогти. Ми зі свого боку, як влада, також в рамках закону допомагаємо, сприяємо, відмічаємо. І дійсно, не тільки зараз підтримка ЗСУ, на Віталія Феліксовича, а ще і податки, і відмічаємо цю роботу. Нещодавно був день сільгосппрацівника, також відмітили всю команду, як одні з найкращих в нашому районі. Так що тримаємося всі гуртом. Вам сили, вам терпіння. Ми в вас віримо, у нас немає іншого шляху в усіх, тільки до перемоги. І хай вас береже Господь Бог. Дякую вам від усього Черкаського району. Дуже вдячний за допомогу. Це нам дуже допомагає боронити нашу державу та наближати перемогу. Ще хотів сказати, мабуть, мене хтось ще почує десь у районі. Багато від кого чую, що війна десь там. Війна не тут, війна десь там. Ну, з таким підходом я можу сказати, що війна прийде у мирні міста набагато швидше, ніж дехто гадає. Тому тільки згуртувавшись і робити все можливе для допомоги нашим силам оборони, тільки так війна сюди ніколи не прийде. Дійсно, наша згуртованість вкотре стала суттєвою підтримкою військовим. Влада, бізнес і пересічні сміляни – кожен по своїм силам робить внесок у визволення нашої країни. Від імені керівника нашого колективу і від загального нашого колективу «Агрохімпродукта» ми просто завжди готові допомагати. Все, що я можу вам сказати. І дуже вам вдячні, дякую, що ви є і ви захищаєте нас. Відповідно, передаю перший вир був тестовий, це другий мій вирів, який я передаю вже хлопцям. Я його вже протестував з учбовими різними снарядами. І, відповідно, це просто така ініціатива, яку я хотів би розвивати, розширяти в місті, тому що, насправді, FPV-дрони – це не так складно, як могло б здаватися, але це дуже ефективно, тому що кожен такий дрон – це, я так розумію, це збереження життя наших хлопців і дівчат, і наших військовослужбовців. Так? І тому чим більше їх, тим краще. І насправді його може зробити кожен. От, було б бажання, трішки коштів, звичайно, потрібно. А щодо коштів, це дешевше, ніж купувати вже готовий? Взагалі так. Якщо це я зробив самостійно, я замовив ці деталі в Китаї і, відповідно, самостійно зробив, зібрав. І це виходить дешевше,
але не менш ефективно. Підняти і продемонструвати, щоб я нічого не пошкодила, да, гір так. Майже не відрізняється. Ну так, да, вони збираються всі з схожою схемою, тому і працюють схоже, от, тому можна зробити вдома з паяльничком і побачити росну. Велика заслуга у такій допомозі саме цим військовим – мами нашого земляка, старшого техніка роти Олександра Кондратенка Анжели Федорівни. Вона теж прийшла підтримати хлопців. Ми тут маємо бути єдиними згуртованими, щоб там захисники постійно відчували нашу підтримку.